маєте старі лампи, несіть на пошту. Там вам їх обміняють на сучасні LED. Вони і електрики їдять менше, і служать довше разів в 10. Урядова програма, яку голосно анонсували, таки запрацювала. Спонсори обміну – Євросоюз. Мета – зменшити споживання електрики в умовах дефіциту через російські обстріли. Перші партії лампочок вже у Дніпрі та Кривому Розі. Як ініціативу зустріли дніпряни та які умови обміну, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. В головному відділенні Укрпошти щільними рядами та в новеньких упаковках сотні LED-ламп. Їх за новою програмою безкоштовно видають взамін на старі лампи розжарювання. Програма 5 на 5, тобто замість 5 старих можна отримати 5 енергоефективних. Саме стільки з собою взяла сьогодні пані Тамара. Розказує, про програму дізналася випадково і якраз мала 5 старих ламп в люстрі. Не втрачаючи гарної нагоди, викрутила їх та прийшла міняти. У мене там вже поміняні, а в люстрах лампочки еще старого образца. Мы все время в свое время, наоборот, включали вот эти лампочки поменьше мощности, чтобы меньше, экономили. Где-то одну лампочку включали. Ну а сейчас эти лампочки хорошо, потому что они не нагреваются, удобно и дольше. Хорошо, это же новые технологии, надо же как-то приобщаться. А от Тетяна Єгорова до ініціативи ставиться трохи насторожливо. До Укрпошти прийшла на розвідку. А як про все дізнається, то вже й лампи принесе. Ще нічого не принесла, бо треба узнати, які лампи, на які міняють. Бо все розібрати, а потім з цим носитися, ви ж розумієте, дуже незручно. Тому сьогодні все узнаю. Розберу, принесу, поміняю. 30 мільйонів світлодіодних ламп уже виділив Євросоюз. Ще 5 мільйонів штук надала Франція. Та загалом в рамках цієї ініціативи сподіваються обміняти 50 мільйонів ламп старого зразка на енергозберігаючі. І все це абсолютно безкоштовно. За нашими підрахунками, за підрахунками «Укренерго» зможе заощадити 1 гігаватт електроенергії в пікові навантаження. І насправді це майже половина наявного нині дефіциту електроенергії. За даними «Укренерго», 40% енергії споживається на сьогоднішній день домогосподарством. При цьому приватні домогосподарства, вони ще використовують старі лампи розжарювання 80%. Обміняти лампи у Дніпрі зараз можна у відділеннях Укрпошти. Але до цього треба зробити попереднє замовлення у відділенні або у застосунку «Дія» чи без нього. Це гарантуватиме, що лампи вас чекатимуть. Щоб гарантовано отримати лампи для обміну у відділенні Укрпошти, треба подати заяву через застосунок «Дія». Як це зробити? Оновіть «Дію» та авторизуйте зручним способом. Натисніть у меню «Послуги» та виберіть «Обмін лампочок». Кажіть свій номер телефону та відділення «Укрпошти». Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від «Дії». Обмінювати лампочки почали з понеділка. За 2 дні до ініціативи долучилися понад 42 тисячі українців. Таким чином вже вдалося зібрати більше 200 тисяч старих ламп. Всі вони підуть на переробку. Вже обміняла лампи на ледівські і команда відкритого. На Укрпошті перевірити, чи працює лампочка, приладдя немає. Тому тестимо вже на студії. Так, перевіряємо. Працює. Якщо ж раптом ваша лампа матиме брак, її без проблем впродовж місяця обміняють на нову за наявності оригінальної упаковки. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».